Радість і піднесення. Святкове богослужіння в одне із найвеличніших свят християнського світу – Трійцю – зібрало на спільну молитву у Благовіщенському храмі красноградців. Трійця має не тільки свою особливу історію, але й особливі традиції. Храми і домівки у Зелену неділю прикрашають квітами, зеленню, лепехою. Історія ж виникнення свята справді особлива, бо ж Трійця вважається найбільшою таємницею християнської віри, адже в ній криється природа, суть Господа Бога нашого. Згідно з символом віри, Бог наш має три образи, три лики, три прояви. Перша особа Трійці – Отець, друга особа Трійці – Син, третя особа Трійці – Дух Святий. Однак вони разом і є єдиним Богом. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, возлюблені браті і сестри, з праздником всіх вас! Праздник Святої Троїці дарує нам церковью, дарує нам Христом, Богом для того, чтобы каждый из нас знал, как веровать, в кого мы верим, в Троицу единосущную и нераздельную. Дорогие братья и сестры, мы знаем, что Бог Троицы непостижимый, и все же Бог открывается для человека некоим образом. В крещении Господа нашего Иисуса Христа мы видели, что Бог, Отец Небесный, явился в голосе и сказал, что «Сей Сын мой возлюбленный, слушайте Его». Мы видели Сына Божия Христа, мы видели Духа, сходящего от Христа в виде голубя. Дух непостижим, но Он животворит. И так весь мир наполняется животворящей силой Духа Святого. У день Святої Трійці багато прихожан приходять до храму не тільки помолитися, а й на святе причастя. На крові Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа причащається отрок Михаїл. Веселені душі і тіла. Він сіє віру і добро, просить у Бога миру і злагоди, вчить любити і не забувати дякувати Богу за всі блага. Прихожани Благовіщенського храму у Красногороді із теплотою і вдячністю відгукуються про настоятеля храму отця Миколая, для якого свято Трійці справді знакове. Так часто слышиш рокот і звук чоловіка. То сьогодні дощ плохо, то сьогодні жарко плохо. То сегодня что-то не так, и все, кто-то виноват. И очень редко сегодня услышишь, братья и сестры, слова благодарности Богу, благодарности даже родителям детей своих. И вот, братья и сестры, сегодняшний праздник, прежде всего, призывает нас возблагодарить Господа, явившего нам свою милость. От имени хора, церковных сотрудников и прихожан, мы вас очень любим, уважаем за ваши нелегкие труды, за вашу любовь к нам. Хай Господь вас укрепляє і сохраняє. Вас рукоположили в цей день, і ви були в святих містах. Хай Господь сохраняє вас. І помагає, щоб ви ще оченька много нас навчали. Хай Господь сохраняє вас, ваше сьогодні. День Святої Трійці святкується на 50-й день після Великодня. Українці здавна шанують це свято і мають свої традиції його святкування. Деякі з них вже забулися. А от традиція приходити до храму із живими квітами і зеленню збереглася. Багато вірян прикрашають ними свої домівки. Також на Трійцю було прийнято освячувати криниці і неодмінно молитися, дякувати Богу за все, що Він щедро дає нам. Дорога у Бога у кожного своя, у когось легка, у когось із гіркими сльозами. Проте, незважаючи ні на що, треба берегти в собі віру. Хто любить Бога, тот никогда не может потерять. Кто любит, тот всегда находит. Потому к Богу приходит через любовь. Если человек имеет в своем сердце хоть капельку благодарности Богу, хотя бы посмотреть на этот окружающий мир, который так прекрасен, и исполнится той любви и благодарности за эту милость, за эту красоту, то, конечно же, скажешь: «Слава тебе, Господи, за то, что ты создал для нас». Дорогие братья и сестры, вот на нашем жизненном пути вот встречаются такие праздники великие, как Рождество, Крещение, Пасха, Вознесение. И сегодня вот Троица, среди всех этих праздников, это тоже особенный праздник, потому что он наполняет особенно Духом Святым всю землю и нас с вами. В эти дни читается молитва
и призывание, чтобы Господь дал Духа Своего Святого. Захисту дітей для харківського ТЮЗу – гарна нагода порадувати своїх маленьких глядачів сюрпризами і відзначити подарунками. Розпочалося свято виступами акторів театру «Просто неба». Что же делать, тети кочки, что же делать, тети кочки, порвали синие чулочки. На земле попала, земле попала, детям зернышки искала, не допустят. Продовжили святкування у глядацькому залі. На один із найяскравіших спектаклів ТЮЗу «Синдбад Маріхот» і «Мідний город» були запрошені найталановитіші діти Слобожанщини. Юні музиканти і актори, крім приємних вражень, отримали ще й відзнаки – солодкі подарунки та одноразову стипендію «Надія Слобожанщини». Департамент співробітниці з нашим дитячим театром зорганізували нагороди кращих дітей творчих колективів. Ми будемо вручати і грамоти, і подарунки невеличкі. Учню класу акордеона дитячої музичної школи номер 5 імені Римського-Корсакова викладач Семененко Тетяна Вільгельмівна. На що витратять стипендію, ще не придумали, кажуть юні обдарування. Проте прославляти Слобожанщину своїми талантами пообіцяли. Сьогодні мені вручили диплом стипендіата за досягнення по музиці, за те, що я ставала лауреатом, дипломантом конкурсів різних. Я участвувала там в ландыші, на Бетховені один раз. И в этом году буду участвовать. В Швейцарии участвовала. У меня нещодавно був конкурс. Я взяв третє місце, бронзу взяв. І тому я думаю, що мені дали стипендію «Надія Слобожанщини». Ну, справді дуже приємно. Нещодавно в мене теж був конкурс, я їздила до Білгорода і посіла третє місце. Батьки вдячні, що і обласна адміністрація, і Харківський театр для дітей та юнацтва не забувають про талановитих дітей, радують їх подарунками і дають можливість виступити на великій сцені завдяки проєкту «Театр на колесах». Це дуже важливо, тому що це дає їм стремління і далі побіждати в конкурсах, і участвувати, і становитися лауреатами міжнародних конкурсів, виходити вже на світову арену. Так. Тому для них це дуже важливо. І в наше непросте время це особливо цінно. Каждый из коллективов, которые принимают у нас участие, они являются победителями в разных номинациях. Один коллектив, вот театр песни, у них были сугубо песенные спектакли, они нам показывали. Второй в разговорном жанре, третий в хореографическом. То есть они в каждой своей номинации, они каждый победитель, все коллективы. Глядачі, які прийшли відсвяткувати День захисту дітей до Харківського ТЮЗу, розповіли, залишилися від святкової програми у захваті і неодмінно ще не раз завітають на вистави театру. Мені всі подобались, тому що вони були умнички. Харківські школярі отримали унікальну можливість дізнатися про те, як створюють мультиплікаційні фільми, а також ближче познайомитися з темою прав людини, взявши участь у міжнародному проєкті «Хумра». Проєкт «Хумра» йде одновременно, крім України, в Білорусі, в Грузії, в тому числі в Росії. Це анімація о правах чоловіка, тобто це як один із інноваційних методів спілкування з підлітками і просвіщення їх в області прав чоловіка. Міжнародний проєкт, присвячений мультиплікації про права людини «Хумра», об'єднує художників, мультиплікаторів, правозахисників і школярів. Та модель, яку ми спробували зараз, це воркшопи по анімації для дітей, тобто коли діти самі вчаться щось робити, він користується бешеним успіхом і популярністю, в общем.
И те, кто не смог попасть, другим координаторам сейчас просят провести что-то подобное, присоединиться и продолжать, в общем, в том же формате. Для участі у проєкті «Хумра» не потрібно було ніяких спеціальних навичок. Головним критерієм є бажання творити і роздумувати над темами, які стосуються кожного члена суспільства. Ця група – це ребята від 13 до 15 років в основному. Вони разом з нашими художниками Марією Забєліною і Георгієм Печерським навчились робити анімацію способом презентації. Есть презентация, которая называется скрайбинг. Она очень похожа на анимированное рисование. У процессе подготовки были сформованы команды из 10-15 підлітків и 5-7 дорослих. Створение анимационной истории передбачає кілька этапов. Дети сами изначально зарисовывали там семьи, какие бы они хотели, придумывали для малышей семьи. Потом, что нужно для этих семей сделать, для того, чтобы этот ребенок вырос таким, кого нужно подключить для этого, и потом, какие, в общем-то, права должны дать этому ребенку, чтобы он вырос таким положительным, или даже одна команда у нас, наоборот, придумала совершенно отрицательный образ, каким не нужно вырасти. Під час роботи школярі гралися, дивилися, проводили мозкові штурми, створювали світи і персонажі. Тема нова для України, тим більше нова для Харкова. Подавать права человека в разрезе искусства и культуры – это инновационный проект. Мы уже видели на этих анимационных работах, как они понимают то, что им говорят, как они понимают свою свободу, как они воспринимают этот мир, как они понимают «я» и «государство» отношения. И в основном дети, конечно, понимают, что отношения и права человека – это не «я» и «государство», а «государство» и «я». Вот это была самая большая трудность. У сучасному суспільстві кожен повинен знати свої права. Багато дітей після початку проєкту «Хумра» ділилися набутими знаннями із батьками. Перші дні семінару батьки нам дзвонилися і говорили, а правильно ли ми розуміємо? А спасибо вам большое, мы сами узнали, потому что в нашем государстве это очень важная тема, очень нужная, так как не только дети, а и родители не знают, что такое на самом деле права человека. И как жить обществу і государству, як общатися і хто кому должен. Дуже цікаво було слухати, як діти засвоїли отриману інформацію і які висновки зробили. Потрібно зробити мультики, вони такі про права чоловіка, про свободу чоловіка. А наскільки важливо дитину знати свої права? Так важливо, щоб тебе за твой, щоб у тебе була свобода дій. Это право человека, свобода действия и свобода слова. Он имеет право что-то сказать и выступить за себя. Я на этом проекте впервые, люблю заниматься правом, поэтому решил попробовать себя вот в такой вот интересной роли. Этот семинар, он обучил меня, прежде всего, не только как, что надо знать свое право, но он обучил меня, как это рассказывать, потому что надо ведь еще и рассказать эти про права таким образом, чтобы человеку было понятно. Підсумком інтенсивного творчого і пізнавального процесу став анімаційний фільм, до якого увійшли майже усі творчі напрацювання учасників проекту. По закінченню діти отримали сертифікати за участь у міжнародному проєкті «Хумра». Презентація 5-го альбому співака Ельдара Артиста – не просто зустріч шанувальників його творчості, це тепла зустріч його друзів. Головне, за що люблять пісні Ельдара – це їх душевність. Ділилися враженнями гості творчого вечора. У нього пісні такі душевні, хочеться їх слухати, іноді навіть десь можна і прослізитися. Може, щось в житті таке теж случилось, що от як-то, ну от, тягне слухати іменно ці пісні. И те, кто в неволе, и те, кто на воле, мы смотрим в глаза смерти доли. Мне нравится то, что его песни отражают именно жизнь, то, как мы живем, то, что окружает человека, что надо бороться с препятствиями, преодолевать трудности, которые в жизни встречаются. И это Эльдар воспевает в песнях.
Ельдар – артист, розповідає, професійно займається музикою лише 6 років. Це був щедрий на творчі плоди час. Більше 100 пісень, 5 сольних альбомів і більше 10 кліпів. У своєму новому 5-му альбомі співак об'єднав найкращі пісні. Ну, в 5-му альбомі – це лучші пісні, зібрані лучші хіти. На мой взгляд і на взгляд слушателя, звісно, в першу чергу. Вот это такие песни, полюбившиеся народу, как «Любите женщины, мужчин», «Старая мать», «Уголовничку не светит», «Одинокая душа». То есть те песни, которые и звучат на радио, и люди их с удовольствием заказывают, слушают в интернете, скачивают. Время слез пришло к порогу, и решило через дорогу. Вышел я с крестом к порогу, обращаю сердце. Семь дорог, семь дорог, семь святых икон куполов золотых, колокольный звон, что дерев не вернуть, все как сладкий сон. Семь дорог, семь дорог, семь святых икон куполов золотых, колокольный звон, что дерев не вернуть, все как сладкий сон. Это, конечно, песня о жизни, то есть... показать нашу сущность, где-то высмеять политику, где-то, наоборот, показать слабые и сильные стороны человека. Много песен о животных, я их очень люблю, много песен о сиротах, об афганцах, много также концертов я провел благотворительных, это 46 тюрем я проехал с концертами, поэтому люди вот освобождаются и звонят мне, и вот сегодня тоже много людей будет, которые находились в местах лишения свободы. Поэтому это очень, я считаю, важно, чтобы народу не нужно доказывать ничего. Ты выходишь, поешь, люди это чувствуют, энергетику и, самое главное, честность в песнях. То есть вот то, что ты пережил, то и люди, соответственно, с тобой переживают. Пісенна творчість Ельдара-артиста – це пісні не лише душевні, а й чесні. Вони про життя без прикрас, про його труднощі, переживання і перемоги. Може тому ці пісні так люблять люди зі складною долею. Його пісні життєві, душевні, вони затрагують багато ситуацій життя нашого народу. Так то, яке відбувається на сьогоднішній день. І то, що він поє, це, можна сказати, крик душі, слова душі на сьогоднішній день нашого общества. Це дуже теплий, душевний чоловік. Ельдар-артист, взагалі, я дуже восхищаюся цим чоловіком. Потому что столько силы, столько целеустремленности, душевности, любви к музыке, вообще к миру музыки. Я хочу пожелать ему успехов, развития дальнейшего его дела, как и продюсера, так и музыканта. И чтобы в жизни у него была только белая полоса, и он следовал ей. Творче завдання співака для самого себе – щороку новий альбом. Він бачить і відчуває, його пісні потрібні людям, а потрібні тому, що всі вони щирі. Все они от души. Знаете, как говорил Станиславский, верю, вот это касается именно его.